немає. Секретаріат, у нас достатня кількість членів виконкому для того, щоб його розпочинати. Виноситься проєкт рішення з одного питання про скасування рішення виконавчого комітету від 30 квітня 2020 року номер 331 про відновлення роботи об'єктів торгівлі сфери послуг міських парків у сквері та об'єктів спортивної інфраструктури на території міста Черкаси, які сьогодні ми ухвалили, розглядали з 12 години на засіданні виконавчого комітету. Значить, прошу проголосувати за порядок денний з одного питання. Не буде інших пропозицій. Прошу голосувати, хто за порядок денний, хто за? Не прийнято. Так, рішення ухвалено. Розпочинаємо розгляд цього питання. Хочу... Подожди. Що у нас? Тоді 5. Так, за порядок. За порядок 6. Значить, 6 членів виконкому проголосували про те, щоб затвердити порядок денний з одного питання, яке зацитував. Хочу сказати, чому виник цей проєкт рішення. Після того, як виконавчий комітет ухвалив рішення, про яке я вже сказав, надійшов лист на ім'я Черкаського виконавчого комітету Черкаської міської ради від керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації регіонального рівня за підписом першого заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації, він же ж керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в області Дмитро Ляшов. Я зачитаю цей лист. Виконавчого комітету Черкаської міської ради 30 квітня 2020 року було прийнято рішення номер 331. Зараз перепрошую. Про відновлення роботи об'єктів торгівлі та сфери послуг на території міста Черкаси за умови дотримання суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання поширення гострої респіраторної хвороби COVID-19. Повідомляємо, що зазначене рішення не відповідає вимогам постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року номер 211, так? 211 про запобігання поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2 зі змінами. Рішень Державного комісії з питань технології. Зараз я виступу, перепрошую. Прем'єр-міністром прийнято рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної ситуації та надзвичайних ситуацій. Просимо терміново привести рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради відповідність до вимог чинних нормативних правових актів України та повідомити штаб ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій регулярного рівня на таку телефонну адресу. Ось такий надійшов лист. Таким чином я, як виконуючий обов'язки міського голови, дав доручення зібрати засідання виконавчого комітету для того, щоб розглянути цей лист і відповідно провести виконавчий комітет та висловити свої думки з цього приводу. Прошу, хто є бажаючий. Будь ласка, Ігор Андрійович. Товариство, по-перше, ми маємо всі розуміти, що заборони, які там робить Кабмін, вони не завжди відповідають законодавству загалом, конституційному праву громадян. Але якщо в сухому залишку, то ми запрошували представників обласної адміністрації сюди, і, як бачите, жодного з них немає. Тобто вся та купа чиновників, яка також отримує немалу зарплату, але не зрозуміло, на кого працює. Вочевидь, працює тільки на свого президента і на свій Кабмін. Вона сюди вирішила не з'являтися. По суті, ми можемо констатувати, що отій от купці чиновників, які позасідали там на третьому поверсі, голові обласної адміністрації Роману Боднару, очевидно, йому хочеться, аби голодних смертей через кілька місяців в Черкасах було більше, ніж смертей від коронавірусу. Для того він хоче заборонити людям працювати, він хоче заборонити людям їсти, він хоче заборонити людям жити. Відповідно, ми з таким рішенням не погодимося. Я переконаний, що ми ухвалили абсолютно правильне рішення, дозволивши працювати, дозволивши людям жити. Ми, по суті, сьогодні розблокували життя Черкаса. Ми надалі будемо залишатися з громадою, і якщо буде треба, ставатимемо надалі пліч-о-пліч проти тих негідників з обласної адміністрації. Дякую. Я буду коротко, оскільки дощ, щоб не затримувати людей. Абсолютно підтримую в даному питанні колегу до виконавчого комітету. Тому також вважаю, що наше рішення є
повністю з моральної точки зору воно є правильним і підтримую колегу в даному випадку. Щодо пропозиції, що внести зміни, моя пропозиція внести зміни в такому, додати один рядок і такий рядок, як висловити недовіру голові обласної адміністрації. Якщо бажаючи виступити? Пропозицію мою на голосування. Шановні друзі, значить, давайте скажемо перше, що постанова Кабінету міністрів, яка ставить нерівні умови всіх підприємців України, вона є антинародною. Тому що ми дивилися, як працював епіцентр, ми дивилися, як працювали інші магазини. Ми дивилися на народних депутатів, які мають гарні зачіски, пострижені. Тільки я не вірю, що вони стриглися вдома і їх стригли власні дружини. Розумієте? Давайте не будемо розповідати, що в нас не працюють перукарні і по всій Україні. Вони працюють по запису. Якщо вони працюють, давайте зробимо так, щоб вони не жахалися тих умов, тому що санітарні умови, вони в них кращі на сьогоднішній день, чим в епіцентрі в інших магазинах. Це номер один. Тому що це треба згадати, зрозуміти, і вони працюють. Значить, найголовніше це те, що підприємці міста Черкаси, вони обурені нерівними умовами ті, які їх поставили. Чим відрізняється сьогодні городина, яка вирощена, і городина, яка завезена з-за кордону, яка продається в супермаркетах, вона нічим не відрізняється. Вона відрізняється тільки тим, що український селянин її виростив і він її не може продати. Оце найголовніше. Так що, друзі, а що стосується постанови Кабінету міністрів, то я хотів би нагадати обласній державній адміністрації, що в постанові Кабінету міністрів на розподіл доріг місцевого значення чітко написано 19,9% на дороги місцевого значення, в тому числі міста Черкаси. А протягом 2-3 останніх років місто отримає нуль. От я хотів би, щоб в першу чергу чиновники області дотримувались постанов Кабінету міністрів. Оце найголовніше. Я підтримую членів виконавчого комітету, і якщо потрібно буде відстоювати наше рішення в суді, ми дружно підемо в суд і будемо його відстоювати. Оце найголовніше. Так що дякую тобі за зібрання. Друзі, сьогодні Черкаський виконавчий комітет є першим на всій території України, який прийняв таке рішення. Ясна річ, що з боку центральної влади, з боку органів центральної влади, можливий певний тиск. Я від себе і від членів своєї партії наголошую на тому, що ми готові заступатися за всіх підприємців, на яких буде здійснюватись такий тиск. Разом ми здолаємо цю негоду. Дякую. Чи є бажаючі, хоче виступити? Будь ласка, підприємці. Пані Ірина, почекайте. Ну, відійдіть до прямої сьогодні. Я хочу висловитися зараз від імені всіх підприємців міста Черкас. Хочу подякувати владі, тому що Черкаси – це єдине місто і єдина влада, яка на сьогоднішній день підтримує своїх підприємців. І якщо хтось думає, що підприємці – це мільйонери, то нам насправді на сьогоднішній день немає вже за що їсти, немає чим годувати свої родини. Нам не зняли ніякі податки, ми їх платимо і надалі. Податкова вимагає, навіть не дивлячись на те, що міська рада прийняла рішення. Банки всі виставляють свої зобов'язання, вони вже надсилають всім підприємцям листи про те, що вони у них будуть забирати майно. Тому що підприємці вже давно набрали кредитів для того, щоб оборудувати свої робочі місця. І на сьогоднішній день центральна влада хоче заборонити підприємцям вийти на роботу. Це якийсь повний геноцид, тому що показала практика 1.5 місяці, що працюють великі супермаркети, працюють гіпермаркети, і ніякого розповсюдження і колосального захворювання немає. А всі магазини, всі маленькі підприємці, вони в 100 разів краще можуть виконати всі санепіднорми, які вимагає карантин на сьогоднішній день. Тому я вас теж прошу підтримати владу і висловити недовіру губернатору області. Хто ще бажає виступити? Всі? Шановні колеги,
Відповідно до листа, якого я зачитав, був підготовлений проект рішення про скасування рішення виконкому. Є потреба зачитувати проект рішення? Немає зачитувати. Значить, в цьому проєкті вказано, що скасувати рішення виконкому, яке ми прийняли доручити управлінню інформаційної політики, оприлюднити це рішення в засобах масової інформації і так далі, і тому подібне. Тож ставлю на голосування проєкт рішення про скасування рішення виконкому від 30 квітня 2020 року №331 про відновлення роботи об'єктів торгівлі сфери послуг міських парків, скверів та об'єктів спортивної структури та території міста Черкаси. Хто за цей проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Один за. Проти? Утримувався. Рішення не ухвалено. Чи будуть питання порядку денного вичерпані, чи будуть інші пропозиції? Решту зміни до нашого першого рішення додати пункт, оголосити, висловити на довіру виконавчого комітету, голові обласної адміністрації. Не маємо права таке можливо? Юристи. Новим рішенням. Це потім буде. Поняв? І ним же користуйся. Я можу сказати, що фракція «Свобода» те, що вони зараз намагаються вам всім наступити і нам наступити просто на горло, просто забороняють там жити, ми внесемо це питання в порядок денний сесії обласної ради. Про недовіру Роману Боднару. Питання... Треба гнати звідси з Черкащини, хай їде на свою Чернівеччину, хай їде в свій Маріуполь, там де він, можливо, причетний до підриву авто з контррозвідником. Просто мало б хто про це говорить, треба про це говорити. При ньому, коли він очолював Маріупольське СБУ, коли він там працював, підірвали автомобіль з контррозвідником, з прекрасним контррозвідником в Маріуполі. Це жахливо. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу. Дякую. Засідання виконавчого комітету закінчилося. Голосів за відміну сьогоднішнього рішення про відновлення роботи закладів торгівлі не назбиралося, тому рішення залишається в силі. Гарного всім вечора, до побачення.